Вистачить лише на період формування. Так військові оцінюють будівлі на канатні 35 та 33, які віддали під потреби Сил територіальної оборони. Про таке розповів військовий резервіст Сергій Гуцелюк. Нині в будинку, який незабаром стане штабом Сил тероборони, працюють волонтери. Вони плетуть маскувальні сітки для військових. Тепер із ними ділитимуть будівлю. Детальніше розповість Дмитро Васильєв. Будинок на канатній 35 раніше належав військомату Приморського району. Нині тут в одному з приміщень працюють волонтери з групи «Надійний тил». В 10-тьох вони в'яжуть маскувальні сітки для військових. Одна з волонтерок – Феодора Дойжа. Жінка каже, тому що тут буде штаб Сил тероборони, зраділа і сподівається на те, що сітки їм також знадобляться. Ми не суперечимо діяльності територіальної оборони і деяким чином навіть їх підтримуємо. Дуже багато фотографій від військових, кому ми передаємо, скільки сіток, більше 300. Ми нарахували, насправді їх більше, ми почали рахувати з 16-го чи 17-го року. Чому сітки? Тому що вони потрібні, вони весь час були потрібні на фронті, і зараз ми виконуємо замовлення від однієї з бригад. Будинок на канатній 35 є пам'яткою архітектури. Разом з волонтерами за його станом допомагають слідкувати сили самооборони. Відповідальність за нього несе десятник Одеської самооборони за позивним «Дід бронежилет». Чоловік розповів, павучихи, так військові звуть волонтерок, тут залишаться, як і представники самооборони. З ними зустрічався командувач Сил тероборони Станіслав Ярмола. Була в нас розмова, я поставив до відома його, що тут працюють волонтери, дівчата, які за свої кошти споруджують, плетуть сітки для Збройних сил. Він сказав, це добра справа і ми не проти, ми з ними будемо співпрацювати. Що він мав на увазі, я не знаю, але я думаю, що це його згода на те, щоб дівчата залишились тут. Тепер господарі впевнені, територія підходить для потреб військових. Все залежить від того, наскільки вправно будемо ми співпрацювати разом з територіальною обороною, наскільки буде інформаційна база по зацікавленню людей в тому, щоб йти до територіальної оборони з настроєм патріотичності. За словами військового резервіста Сергія Гуцелюка, нині територіальну оборону планують укомплектувати 6 батальйонами. Для штабу будівля підходить, втім розмістити техніку та людей буде складно. В майбутньому місце доведеться змінити, каже Сергій Гуцелюк. Щоб забезпечити цю роботу, потрібні які умови? Потрібно елементарні умови. Потрібно електропостачання, потрібно водопостачання, водовідведення і теплопостачання. Там, я бачив, там є величезний плац. Там на ньому можна якусь техніку тримати, але це все одно не вистачить місця, щоб тримати навіть таку техніку, яка там може там підвозити особовий склад. На якийсь період формування воно би підійшло, я так думаю. А далі, чим більше місця, тим краще. За словами архітектора Анатолія Будикіна, цей будинок було зведено всередині 19 століття архітектором Левом Володиком. До 1888 року тут знаходився штаб 15-ї піхотної дивізії імперської армії. Після них він потрапив у власність сім'ї купців Пташнікових. І тепер він потребує ремонту. Якщо ви використовуєте, то мало би бути фінансування і для ремонту самої будівлі. Такий ремонт не реставраційні роботи, бо я вважаю, що, мабуть, це занадто дорого для цього, але такі протиаварійні і відновлюючі, там десь збереження несучої здатності, там збереження самої архітектури, то мало би бути ці кошти використані. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, Суспільне звернулося за коментарем до речниці командувача Сил тероборони Станіслава Ярмоли. Вона відмовила, посилаючись на його зайнятість. Нагадаємо, з 1 січня 2022 року в Україні розпочав діяти закон про основи національного спротиву. Згідно з ним, у кожному регіоні країни розпочали розгортати сили територіальної оборони. 15 лютого на позачерговій сесії Одеської обласної ради під потреби військових передали будівлі за адресою вулиця Канатна, 35 та 33.
Близько 4 мільйонів гривень. Ці кошти підуть на переоблаштування та приведення у належний стан виділених приміщень під ті потреби, які ставляться під передрегіональним центром територіальної оборони. І залишок коштів буде на матеріально-технічне оснащення. Втім, заступник голови облради Вадим Шкарівський виступив проти виділення будівель на канатні для військових. За його словами, у місті є більш придатні для цього території. Де вони поставили свій транспорт? Де вони будуть людей приймати? Це неможливо в тому місцевості, яке ми зараз віддаємо. Ми це зараз прогавимо. По-перше, там не 1200 квадратів, ми там не зможемо розмістити людей. У нас є інше приміщення, якщо місто так вирішує, давайте віддамо так Кемпінське, наприклад, прекрасне місце, там хватить там більше 1200, або Домську один віддамо і виділимо то 10 мільйонів, хай вони добудують, там якийсь лагер поставлять. Потрібно зробити, щоб це було військове містечко, а не посмішище на всю Україну.